Thank you.
Каракас, місто Мадрид. Місцевий час 15:25. Температура повітря 26 градусів за Цельсієм. Будь ласка, залишайтесь на своїх місцях, застигнутими ременем безпеки, достаточно зупинки літака. Виплістимо табло та нашого запрошення до виходу. Перед виходом літака, будь ласка, переконайтесь, чи ви не залишили особистих речей на багажних полицях та в кишенях передніх крісел. А ми обережно відкриваючи багажні полиці. А для того, що грали мало, ми будемо раді знову зустріти вас на борту наших літаків. Бажаємо вам приємного.